російське рішення про санкції не було неочікуваним. За невеликим виключенням, це список дуже достойних людей, які є в російському списку, включно з моїм сином, включно з половиною моєї адміністрації, з великою кількістю народних депутатів, більшості членів коаліції, членів українського уряду. І ну, хочу сказати, що в Україні перебування в цьому листі є як якась державна нагорода. Принаймні, це так сприймається. І дуже ображені ті, хто в цей список не попали. І якщо переходити до серйозних розмов, то замість того, щоб бряцати зброєю на фронті, через санкції, Росії треба зробити дуже просту річ – піти геть з України, забрати свої війська, забрати свою зброю, відновити територіальну цілісність України.